Замість однієї буде аж 12. До новорічних свят в центрі Кропивницького встановлять ялинки на честь міст героїв російсько-української війни. А саме Волновахи, Гостомеля, Охтирки, Миколаєва, Чернігова, Харкова, Херсона, Ірпеня, Маріуполя та Бучі. Біля кожного дерева розташують світлини з зображеннями міст до та після вторгнення рашистів. Ще дві ялинки присвятять волонтерам та Збройним силам України. Із власної садиби дерева надасть голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Урочисто запалити ялини мають у День Святого Миколая. А щоб не перевантажувати енергосистему, ілюмінацію на деревах працюватиме від генераторів. Вмикатимуть її щодня з 17 до 20 години. Демонтують новорічну локацію 8 січня. Буде гарно, буде затишно, і люди зможуть долучитись до саме цього процесу прикрашання, тобто те, що роблять українці, своїми руками створюють тепло, затишок і красу. Коли хтось руйнує, ми продовжуємо створювати. Навіть на руїнах ми відтворюємо це все, і на душевних наших руїнах ми також зможемо створити віру в чудо, і будемо таким чином наближати нашу перемогу.